Прикарпатські медики врятували від ампутації ногу українському захиснику, який отримав важкі поранення під час мінометного обстрілу на Запоріжжі. У бійця під час вибуху вирвало частину п'яти та потрощило стопу. Бригада франківських хірургів майже 10 годин боролася в операційній, аби зберегти захиснику кінцівку. Лікарі зробили унікальну надскладну операцію за методом вільного клаптя. Таке хірургічне втручання місцеві хірурги провели в області вперше. Як минула операція та як себе почуває боєць – дивіться далі. Піднімайте місце. Будь ласка, серветочку з бетадинового зробити. Лікар Микола Пилипів уважно оглядає прооперовану ногу бійця. Легенько натискає на пересаджену частину, перевіряє, чи є кровопостачання. Побачене його тішить. Папець життєздатний. Все добре, хворий не температурить, почуває себе добре. Можна вважати, що операція у нас пройшла успішно. Поки лікар проводить маніпуляції з ногою, боєць Іван розповідає, як з фронту потрапив на лікарняне ліжко. Чоловік сам із Сумщини, у війську торік з грудня. Воював на Запорізькому напрямку. Наприкінці серпня під час виконання бойового завдання потрапив із побратимами під мінометний обстріл. Осколками йому дуже пошматувало праву ногу. Побачив, що тече з ноги кров. Дістав турнікет, перемотав ногу. Далі підбіг побратим, зняв дирс, перемотав, наложив бандаж ізраїльський. 40 хвилин чекали на евакуацію, побратим виніс на плечах. Іван пригадує, коли побачив свою травмовану ногу, мало вірив, що лікарям вдасться її врятувати. Було страшнувато за кінцівку, звичайно. Ну, але лікарі успокоїли, казали, що все буде добре. Рана у бійця була глибокою і досить об'ємною, каже лікар-комбустіолог, а тому просто зашити її не виходило. Тому що є оголені кістки потрощені, і така травма може призвести до ампутації. І для того, щоб цього не відбулося, потрібно цей дефект тканин чимось закрити. Для нас, очевидно, одразу було, який метод закриття даного дефекту буде потрібен. Тобто тут була потрібна пластика вільним клаптем. Метод вільного клаптя – єдиний підходив у цій ситуації, та він – найскладніший і найризикованіший у реконструктивній пластичній хірургії. В Україні небагато спеціалістів проводять такі оперативні втручання, а на Прикарпатті ніхто із місцевих хірургів досі взагалі не брався за них. Ми наважуємося, не робивши раніше, тому що у нас немає виходу. У нас немає варіантів, немає виходу, тому що… По-перше, люди, які роблять такі подібні операції, вони є перенавантажені роботою. І нас ставить певні виклики, дуже серйозні, і ми намагаємося за тими викликами встигати, щоб допомогти пацієнту. Звичайно, що ми не робимо це так наобум. За півтора року війни Микола Пилипів разом із колегами прооперував більше сотні поранених бійців. Здобуті навички і вміння дозволили хірургу взятися і за цей складний випадок. Під його керівництвом дві операційні бригади працювали 9 годин. Клапоть, щоб закрити рану на нозі, взяли з-під пахви. Шкіри, жиру і м'яза з судинками, з артерією, з веною і з нервом. Виділили цей клапоть. Паралельно знайшли тут судинку, вену і артерію, до яких підшитися. Відділили клапоть з тієї ділянки і під мікроскопом шили судинки в цій ділянці. Вже під час операції, каже хірург, виникла ще одна проблема. Артерія на нозі, до якої потрібно було пришити пересаджену, виявилася контуженою. Але із цим викликом медики успішно впоралися. Найважчими були перші кілька діб після операції, коли очікували, чи приживеться клапоть. Нам потрібно, умовно, за рахунок масивності клаптю, десь місяць часу, щоб ми були певні, що клапоть повністю прижив після операції. Тобто ще, от ми половину шляху, грубо кажучи, прийшли. Ризики в нас менші смерті клаптя, але вони залишаються. Зараз багато залежить і від самого пацієнта, пояснює медик, наскільки той дотримується всіх післяопераційних рекомендацій. І якщо хворий нам, наприклад, забудеться і банально, зараз це вже менше критично, але спочатку, і банально собі обернеться спати, оберне ногу на клапоть, притисне його на декілька годин, все, клапоть помер. Від банального його поводження. Так само, дуже важливо не сідати, не опускати ногу. Іван чітко дотримується всіх рекомендацій.
Окрім того, що перший тиждень лежав нерухомо, він кинув палити та постійно моніторить, як приживається пересаджена тканина. Там протязі там 3 годин натискаєте, натискає на кінцівку, і вона повинна там 2-3 секунди з червоного, білий колір з'являється, да? І повинна повернутися до червоного кольору. Нині боєць вже сідає і навіть на короткий час опускає поранену ногу. І вже невдовзі зможе вставати з ліжка на милицях. За півроку, сподівається хірург, він нормально ходитиме вже на своїх 2. Тим часом сам хірург Микола Пилипів разом із колегами вже готується до наступної операції за унікальною методою вільного клаптя. Рятуватиме від ампутації кінцівку ще не одного пораненого бійця.